Пам'ятаєш ті часи, коли можна було вільно подорожувати? Веселі забави та релігійні святкування разом з громадою. Або коли можна було навідати та обійняти свою бабусю. Сьогодні ми живемо в нових реаліях, коли вакцинація від COVID-19 дає шанс захистити себе, близьких та свою громаду. Це твоє рішення – вакцинуватись чи ні, але від твого рішення залежить життя і здоров'я твоїх рідних. Ти можеш мати безліч запитань та сумнівів щодо вакцинації, і це нормально. Долучись до онлайн-заходу та отримай достовірну інформацію від медичних експертів та лідерів громади.